і панове, президенти, прем'єр-міністри, міністри, посли, шановні гості, колеги, друзі, партнери, пані і панове. Рік тому українська армія визволила місто Бучу. Тоді ми зірвали наміри ворога взяти Київ за 3 дні і назавжди поховали шанси Росії на перемогу. Те, що ми побачили в Бучі, жахало. Тіла мирних людей на вулицях, братські могили, вбиті українці, українки, яких катували перед смертю, розстріляні і спалені родини в автомобілях. Буча прогриміла на увесь світ, але це не зупинило Росію в її злочинах. Потім були і інші звірства, був ядерний шантаж і окупація Запорізької атомної станції, енергетичний терор, коли нас намагались занурити в холод і в темряву посеред зими. Сьогодні ні в кого немає сумнівів, що Росія та її керівництво має заплатити за скоєне зло. Заплатити свободою, коштами, заплатити статусом країни-вигнанця. Зараз Україна разом з міжнародними партнерами працює над створенням спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України, другого Нюрнбергу. Він судитиме тих, хто віддавав накази і їх виконував. В тому числі вище політичне керівництво Росії, яке спланувало цей геноцид. Ордер на арешт Путіна як організатора депортацій українських дітей – це лише перший крок. Обов'язково будуть і інші. Далі – конфіскація російських активів, які заморожені на Заході, і передача цих ресурсів на відбудову України. Це про справедливість, про те, що саме Росія має заплатити за здійснені нею руйнації. За оцінкою Світового банку, потреби на відбудову України складають 411 мільярдів доларів лише на деокупованій частині станом на зараз. Це не рахуючи тимчасово окупованих територій, де збитки будемо рахувати після визволення і нашої перемоги. В той же час у світі заблоковано сотні мільярдів, які належать агресору Росії та росіянам. Ці кошти повинні піти на відновлення України. Це має стати правилом 21 століття. Агресор має платити за неспровоковану агресію. Таку модель пропонуємо світу. Потрібна політична воля для її реалізації. Далі – потужні санкції. Вони потрібні для того, аби не сталися нові бучі, аби у Росії вичерпались ресурси на ведення війни. Ми вдячні нашим партнерам, Сполученим Штатам, ми вдячні Євросоюзу за 10 санкційних пакетів. Вони суттєво вплинули на можливості Кремля продовжувати бойові дії. Але потрібно більше санкцій у військовій, енергетичній, торгівельній, фінансовій, IT-галузях, особливо в атомній енергетиці. Треба відмовлятися від російського урану та ядерного палива, від російських ядерних технологій. На часі також санкції на імпорт російської сталі, металопродукції, викопних матеріалів, мінералів, дорогоцінних металів, промислових алмазів. Механізми цінової стелі на російську сиру нафту та нафтопродукти довели свою ефективність. Треба максимально її знижувати, так ми знекровимо фінансову систему агресора. Шановні друзі, коли в 1945 році союзники обирали місце для суду над нацизмом, то зупинилися на Нюрнберзі, бо там кувалась злочинна ідеологія. Коли ми з вами, шановні партнери, обиратимемо майданчик для процесу, Буча має розглядатися як один з варіантів. Адже саме тут, як сьогодні наголосив президент України, вперше проявилась уся злочинна сутність путінського режиму та російської окупації. Тому що сьогодні Буча відновлюється. Буча відновлюється, але і далі кровоточить так само, як і Ізюм, Оленівка, Херсон, Харків, Краматорськ, Миколаїв. І ми говоримо про те, що саме в Бучі сьогодні немає пробачення агресору, і тому ми пропонуємо Бучу розглядати як одним з майданчиків для майбутнього трибуналу. Лише справедливість і правосуддя зможуть загоїти наші рани. Давайте разом
працювати, аби день відплати настав якнайшвидше. Дякую за вашу увагу. Шановні учасники нашого форуму, з перших днів повномасштабної російської агресії нас почав підтримати цивілізований світ. Одним з тих, хто в перші ж години позвонив і з ким ми надзвичайно тісно спілкувались, дійсно практично погодинно був прем'єр-міністр Люксембургу пан Ксав'є Бетель. Я запрошую його до слова. Пане прем'єр-міністр. Дякую, шановні друзі, шановний пане Денисе, шановний пане Дмитро, я не знаю, хто там іще є, але всіх присутніх я вітаю, я хотів би бути з вами. Ви бачите, тут ви бачите Оранта, Богородиця із Софійського собору, образ. Я також маю, ось бачите, ось цей скалок ракети, і я дуже радий, що деякі з колег, Едвард, Андрій, Майя, приєднуються сьогодні до вашого саміту особисто. Якось, коли ми дізналися про лице ворожого режиму, але ви знали, що діялось в Україні перед тим. Ви нам говорили про це, ви говорили, що будуть іще більше жахи. І так воно і сталося. Так це було, так це є. І ми маємо зробити все, що змога, щоб більше такого не було. Я дуже засмучений з того, що деяким людям потрібні картини для того, щоб зрозуміти, які жахи коїть Україна у вашій країні. Потримана казала, може бути, то... але після цієї картини, після цих сцен, ми зрозуміли, який жах. Я був у червні того року в Бучі, бачив мера цього міста, відвідав собор Святого Андрія, і я відвідав місця, і бачив місця, де людей не просто вбили, а стратили. Війна, але є страта, є винищення. І те, що сталося в Бучі, вибачте, але я певен, що розслідуючи те, що діється в Україні, ми, на жаль, побачимо дуже багато, занадто багато місць скоєння жахів проти українського народу. Ми маємо зробити все, що змога, для того, щоб покласти цьому край. А з другого боку, не забуваємо, що коли діялося те, що діялося в Бучі, російська пропаганда запевняла, що це якась інсценізація, що це хтось там, що ви самі зробили фальшивку, підставивши їх. Мені здається, але що це, власне, змушує людину бачити цинізм. І цього нудить, пробачте на слові. Цинізм російської пропаганди. Покладайтеся на нас, завжди покладайтеся. Дякую за добрі слова, пане Денисе. Наша країна зробить усе, що можливо, підтримуючи розсліди, національні, міжнародні дії, щоб розслідувати воєнні злочини. Якщо комусь це минеться безкарно після таких жахів, то це буде одна з найбільших гуманітарних помилок. Ми, цивілізація, не можемо того допустити. Після того, що коли світ дізнався про те, що сталося в Бучі, 7 квітня ми також підтримали голосування на користь того, щоб Росію вивести з складу Ради з людських прав. І це перший маленький такий етап, маленький захід, але він потягнув за собою багато що. І коли ми бачимо сьогодні, що не треба забувати про те, що сталося в Бучі, але що діється з дітьми? Ми тепер пересвідчилися, ви нам про це казали, цими тижнями ми побачили, що це діється насправді, не можна собі уявити. Малі українські діти викрадені.
організованими діями російської влади, окупаційної влади. Треба засудити всі ці воєнні злочини і злочини проти людства. Ми маємо також знати, і це нова річ, нам треба знати, що треба розслідувати також те, що діється з людськими правами в Росії. Я бачу маленька дівчинка, що намалювала малюночок, дитячий малюночок. Тепер її батько може піти до в'язниці, він уже за ґратами. Отже, людські права тих, хто перебуває в Російській Федерації, купно з її громадянами. Я хочу також висловити панові Денисові особливо, особисто свою беззастережну підтримку. Я з вами, серцем, з вашими людьми, з вашим народом. Багато українців знайшли собі прихисток і в нас, в нашій країні. Ми хочемо гарантувати їм право на освіту молодим дітям, але всі вони хочуть повернутися до вашої країни, до своєї батьківщини, як тільки щойно тільки на це стане можливо. Ми хочемо вас підтримувати, допомагати вам. Не здавайтеся, дуже важливо відзначити. Ми відзначаємо, не святкуючи, не радіючи, але ми бережемо пам'ять про Бучу. Найбільша помилка була б не мати Україну на першому місці, не тільки в Європі, в світі. Те, що діється з вами, я не знаю, чим пані Майя тут ще присутня, але це може статися з деякими іншими країнами. Ви б'єтеся за нас, за наші спільні цінності, за нашу спільну свободу, за нашу і вашу свободу. В мене вибори в жовтні, але якщо мене переберуть, то я гарантую тоді вашу свою особисту і нашу спільну підтримку вашій країні. Дякую за увагу. Днів партнери підтримали нас, незважаючи на відстані, незважаючи на обставини. І Австралія є одним з тих, хто дійсно підтримує Україну разом зі всіма нашими надійними друзями і партнерами. Запрошую до слова прем'єр-міністра Австралії Ентоні Албанізі. Пане президенте Зеленський, шановні друзі, Австралія підтримує Україну. Ми підтримуємо український народ і президента Зеленського у вашій мужній боротьбі за свободу, опираючись російські незаконні аморальні навали, боронячи територію, суверенітет. Українці надихають цілий світ не тільки з приводу міжнародного правовладдя. Ми намагаємося зрозуміти жахи того, що діється. Рік тому звільнення Бучі, також було звільнення і показ жахливих речей, вбивства цивільних, руйнування домівок, інфраструктури. Я бачив це на власні очі, коли торік у липні відвідав Бучу. Був у Бучі, Ірпіні, в Гостомелі. Я бачив на власні очі чорні від диму, від пожеж. Я у церкві Святого Андрія засвітив свічку на незабудь жертв. Я сказав, тоді і кажу тепер, Австралія хоче бачити справедливість, відповідальність за воєнні злочини. Ми будемо далі боротися за справедливість, правосуддя і справедливий мир, тиснучи на Росію через санкції, через торгівельні зв'язки, багатосторонні зв'язки, щоб настала відповідальність юридична. Це дуже важливо. Ми підтримуємо МКС і ордер на арешт Володимира Путінові за його злочин. І ми будемо виступати як партнери України для того, щоб російський провід дав відповідь і був притягнений до суду за свої незаконні дії, щоб не дати таким злочинам повторитися у прийдешньому. Ми віримо в вашу перемогу. Сьогодні і щодня Україна підтримує Україну і підтримує український народ. Дякую пану прем'єр-міністру і запрошую до слова прем'єр-міністра Королівства Бельгія Олександра де Кроу. Dear President Zelensky,
Шановний пане президенте Зеленський, колеги, пані і панове, 4 місяці тому я був у Бучі, в Андріївській церкві, і бачив докази звірств російського війська проти цивільних. Тоді вже минуло 6 місяців, але емоції були відчутні. Чоловіки, жінки з зав'язом за спиною руками. Люди, що лежали біля велосипедів, біля своїх собак, біля торбинок із покупками. І убиті. Я стояв на краю могили, місце масового поховання. Це ті цивільні, що опинилися не там, де треба, і не тоді, де треба. Озброєні мучили, катували. Упосліджували беззбройних, чинилися воєнні злочини, не маючи змогу перемогти свого супротивника, російські солдати зірвали свою злість на цивільних. Буча серед міст і сіл дуже довго переліку, занадто довго переліку, де від 50 кілометрів від того міста, де я був, Сребрениця. Це місто, що стало меморіалом безуму війни. Агресор, що не має поваги до людського життя. Сьогодні ми складаємо пошанівок тим, хто загинув від руки агресії. Пам'ятати недостатньо. Треба притягнути до суду, переслідувати, змусити нести відповідальність. Російські вояки, що вчинили це, мають розуміти, ніхто їх не забуде, їхніх убивств. За свої злочини вони відповідатимуть. Ті офіцери, що не стримували своїх підлеглих, а ще й заохочували їх, вони ніколи не підуть на мирну пенсію. Вони підуть під суд. Не буде спокою генералам, що спланували, зорганізували цю агресію. Вони мають знати свою долю. Це або загибель на бойовищі, або смерть у тюрмі. Колеги, Україна б'ється не тільки за свою землю, за свою свободу. Вона б'ється за свободу вибору, правовладдя, людські права. Звітність, відповідальність Бельгії підтримує український народ, український уряд. Ми підтримуємо аж до перемоги і після перемоги України. Особливо в тому, що притягнути до відповідальності винних. Слава Україні! Героям слава! І запрошую до слова прем'єр-міністерку Королівства Данія пані Метте Фредеріксен. Friends of Ukraine. Друзі України, дякую, пане президенте Зеленський, за те, що скликали цей саміт. Минув рік від Бучі. Рік тому російські війська змушені були залишити місто, залишивши по собі тяжкі сліди злочину. Я ніколи не забуду бучанських картин, що я бачив на власні очі, і те, що я чула від самовидців. Не можна забути російських звірств. Треба боротися не тільки на бойовищі, але й на процесуальному полі. Треба притягнути винних до відповідальності не тільки заради правосуддя, а заради нашого спільного майбутнього. Дякую, пані прем'єр-міністр. І запрошую до слова прем'єр-міністра Грецької Республіки Кіріакоса Міцотакіса. Президент Зеленський, dear colleagues, пане президенте Зеленський, шановні колеги, на жаль, не зміг приєднатися до вас особисто. Бажав би цього. Я пригадую, що я відчував, коли я почув про ці звірства, коли побачив жахливі картини нелюдських злочинів, вчинених у Бучі. Російська навала призвела Європу до війни. Це загроза не тільки нашому континентові, а й міжнародному владові. Це символ такої безпідставної, жахливої війни. При великий жаль, це не єдиний символ, що ми тепер маємо. Не забуваємо всіх інших історій. Нелюдського страждання, звірячих дій в Бородянці, Ірпіні, Гостомелі. Маріуполь тепер місто-привид.
Ми всі пам'ятаємо картини драматичного театру, що дав прихисток цивільним, але зруйнований поховав їх під своїми руїнами. Продільний будинок розбитий російським ударом. Незважаючи на те, українці боронять завзято, рішуче свою незалежність, суверенітет, територіальну цільність сьогодні. На перші роковини звільнення Бучі змушують нас скласти пошанівок, схилити свої голови перед жертвами і пообіцяти, що ми притягнемо до відповідальності усіх винних за найтяжчі міжнародні злочини, вчинені в Україні. Греція цілковито підтримує ці зусилля. Ми підтримуємо МКС, що відіграє головну роль в тому, щоб переслідувати згідно з законом свої юрисдикції ці воєнні злочини. Ми підкреслюємо на те, щоб було цілковите дотримання всіх правил і цілісності України. 42 країни рік тому звернулися до прокурора МКС. Це був безпрецедентний захід в історії суду, що дає змогу своєчасно призначити спеціальний прокурор. Разом з партнерами ЗС ми вітаємо нещодавну угоду про створення міжнародного центру для переслідування злочинів агресії в Газі. Ми вдамося до будь-яких можливих засобів, механізмів для того, щоб осудити за ці злочини завжди згідно з міжнародним правом і стандартами міжнародної юстиції. І на сам кінець хотів би сказати, що ми також вітаємо нещодавне підписання угоди про створення офісу МКС в Україні. Це дуже важливий захід для того, щоб посилити спільну працю між судом і українськими владними органами. Все заради правосуддя. Без правосуддя немає миру. Відповідальність за тяжкі міжнародні злочини, скоєні в Україні. Це наше першочергове завдання для Греції і всього Європейського Союзу. Ми підтримуємо МКС Україну до самісінького кінця. Дякую. Дякую, пане прем'єр-міністр, і запрошую до слова прем'єр-міністра Ірландії Лео Вараткара. Today we commemorate the anniversary of the liberation of Bucha. Ми вітаємо своїх друзів, визначаючи рік терору, рік української трагедії, сумні роковини. Минув рік відтоді, як Буча зазнала безпрецедентного нападу. На жаль, таких місць в Україні чимало. Це міста і села по всій території України, де вступала нога взута в російській чобі. І ми засуджуємо цю російську агресію. Це тяжке зламання міжнародного права і статуту чи хартії ООН. Отже, ми виступаємо за відповідальність за порушення людських прав, міжнародного права. Ми виступаємо за справедливість правосуддя для жертв. Перший суд МКС засудить воєнні злочини, розгляне їх. І цей рік відзначився тим, що ми до суду внесли ще один внесок. 3 мільйони, 1 мільйон на офіс прокурора, щоб здійснювати обвинувачення. Нещодавно побачили потенціал МКС для того, щоб притягнути винних до суду. Ми бачили ордер на арешт Путіна і уповноважений справ дітей, що особисто винні в викраденні ввезенні з української території українських дітей. Немає юрисдикції на злочин агресії, але ми члени тої групи, що працює над цим. Це вже не викликає сумніву. Ми знаємо, що такий трибунал має постати, але як це зробити? Ми маємо 78 на тисяч українців, це 1.5% вже всієї нашої людності. Отже, Україна не тільки в нашому серці, але в серці нашої країни. Тепер наші долі перепилися. Наша дружба, наша солідарність, наше партнерство в Європі. Тепер
спільній. Ми підтримуємо Україну стільки, скільки треба. За мужність. Дякую, пане прем'єр-міністр, і запрошую до слова прем'єр-міністра Ліхтенштейну Даніеля Ріша. Ліхтенштейн підтримує вас. Стоїть пліч-о-пліч з Україною. Я хотів би скласти пошанунівок сміливості українського народу, що за статутом ООН користає свого права боронити свою батьківщину і також тим самим боронить міжнародний лад. Ми знаємо, що сталося в Бучі. Жахливі картини однорічної давнини, але вони ніколи не зникнуть із поля нашої уваги. Ми бачимо тепер російську тактику війни. Терор проти цивільної людності разом з нападами на цивільну інфраструктуру, це всякі злочини, насильство, зґвалтування, катування, страти. Ми підтримуємо далі заходи Міжнародного кримінального суду для того, щоб дати орден арешту за незаконне вивезення дітей, викрадення дітей. Ми маємо покласти край цій війні, згідно з тими умовами, що ми на них погодилися, щоб був стійкий мир. Це ми зробили в кінці лютого, ми про це сказали. Є злочин агресії. Усі злочини, вчинені в цій війні, випливають з того, що російський політичний військовий провід надумав вдертися до України. Для того, щоб притягти винних до відповідальності, нам потрібно зробити все потрібне, щоб не допустити повторення цього в майбутньому. Ми бачимо в Бучі, побачили, що таке зламання основ і нехтування основ ООН. Був вирішений напасти на Україну. Для України, для безпеки Європи, для всього світу я хочу сказати, дякуємо вам за те, що зберегли нас. Запрошую до слова прем'єр-міністра Королівства Нідерланди Марка Рюте. Ми бачимо, що Росія зробила. Треба сказати світові, що це війна. Мені сказала торік ця жінка, коли відвідав Бучу і говорив з нею. Рік тому бучанці пережили щось таке, чого ніхто не має переживати більше. Вони зазнали незрозумілої, непоправної наруги. Минув рік, а війна триває. Хтось втратив сина, хтось матір, хтось брата, сестру, дружину. Скажіть світові, що тут діється. Я не забуду цих слів і не забуду цього завдання. Щодня я таким чином надихаюся на підтримку України. Це мій обов'язок. І я знаю, що увесь наш народ почувається так само. Ми стоїмо з вами пліч-о-пліч. Ми підтримуємо Україну всіляко. Ми не забудемо того, що сталося, і того, хто відповідальний за те, що сталося. Ближче чи далі, але буде відповідальність. Ми разом з вами сподіваємося, що настане день цієї розплати. А поки що ми пам'ятаємо всіх втрачених, рідних та вірних, що загинули в Бучі. Скажіть світові, ось таке завдання я дістав. І це завдання для всіх нас. Розказати світу. Тому Нідерланди і далі підтримують солідарність, підтримують рішуче в Києві вас і на широкій світовій арені. І для того, щоб попрацювати з групою, що закладає підвалини відповідальності. Безкарність – неможлива річ. Ми будемо з Україною скільки треба, аж поки не запанує мир, свобода і безпека в Україні.
Дякую, пане прем'єр-міністр. І запрошую до слова прем'єр-міністра Румунії Ніколая Чуке. Містер Президент, Your Excellency, пане президенте, вельможні пані і панове, ми бачили рік тому, як українське військо звільнило Бучу. І те, що залишилося після загарбника, я бачив це на власні очі у квітні 22-го року. Це підтверджує, що Росія не має людяності і не кориться жодним законом. І здатна на найгірші вчинки. Але найперше треба сказати, що вона грубо зламала міжнародне право і хартію ООН, розпочавши повномасштабну навалу в Україні. Ці злочини, і практично беручи всі злочини, вчинені Росією, від початку цієї агресії, не мають минутися безкарно. І ми маємо домагатися ще більше відповідальності за ці звірства. Миру немає без правосуддя, без справедливості. Відповідальність – це не просто те, що ми кажемо з приводу України, але з приводу міжнародного права, взагалі віри в міжнародне право і міжнародний лад, і його підвалини. Від найпершого дня цієї війни Румунія висловила і виказала повну солідарність з мужнім українським народом і активно брала участь в усіх зусиллях міжнародної громади для того, щоб вдатися до засобів міжнародного права і юрисдикційні механізми для того, щоб підтримати правосуддя, здобути його. Ми надихаємося відданістю, рішучістю українців, державних службовців, що борються силою закону проти нелюдської війни, що унеможливило мирне існування України. І ми приєднуємося до тих, хто звертається до прокурора МКС з проханням розпочати процес, що пов'язаний із російською агресією. Ми вітаємо останні ордери, випущені від Міжнародного суду, щоб безсторонній розгляд мав наслідки розслідування і засудження злочинів проти людності і всього того, що вчинилося в Україні. Румунія також звернулася до МКС і також підтримала справу обороні України проти Російської Федерації в Європейському суді. Румунія бере участь також у групі країн, що стоять пліч-о-пліч з Україною для того, щоб визначити найдоречніші юридичні засоби для того, щоб покарати винних за злочин агресії проти України, для того, щоб підтримати цей почин в міжнародній громаді. Ми переконані, що має бути відповідальність, настати відповідальність за ці найтяжчі політичні злочини для вищого керівництва, що своїми постановами спричинилася до цієї хвилі злочинств. Ми підтримуємо міжнародний центр переслідування агресії проти України як злочину, і також документування всіх збитків і всього того, що заподіяно в Україні. Після жахів війни, Другої світової війни, міжнародна громада висловили своє рішуче бажання покласти край безкарності для того, щоб не дати скоїтися злочинам у майбутньому. Ми бачимо в Бучі, бачимо по інших місцях в Україні жахливі злочини, повторення тих давніших звірств.
має настати відповідальність. Треба вдатися до всіх наявних засобів для того, щоб знайтися на будь-які способи, знайти докази, визначити тих, хто відповідальний, переслідувати і карати їх. Румунія підтримує Україну і підтримуватиме стільки, скільки треба. Дякую за увагу. Дякую, пане прем'єр-міністр, і запрошую до слова прем'єр-міністра Королівства Іспанії Педро Санчеса. Сьогодні ми схиляємо голову перед жертвами, але також сповнюємося надії. Минуло кілька тижнів після початку агресії, звільнилася Буча, і ми всі із жахом побачили звірства окупантів. Після того ми дізналися, що тому був ще не кінець. Злочини чинилися і чиняться по інших місцях в Україні. Нещодавно, відвідавши Бучу, я мав нагоду почути від самовидців, побачити на власні очі картини, відвідати місця масового поховання. Я бачив місця, де це все коїлося, і почув жахливі речі від свідків. Це мене зворушило і приголомшило. Ми за справедливість, ми не за помсту, ми засуджуємо російські злочини і підтримку висловлюємо тому, щоб притягнули до суду всіх відповідальності. Ми маємо також групу іспанських експертів, що судовими заходами допомагають Україні. Політична, фінансова підтримка МКС, їхнім розслідам, що врешті спричинилося до ордеру на арешт самому Путінові та його поплічниці. Ми бачимо, що є Рада людських прав, і ми усіма засобами підтримуємо Міжнародний центр переслідування злочину агресії в Газі. Сьогодні сумний день, але ми також висловлюємо свою рішучість діяти, зробити так, щоб більше ніколи не повторилися ці жахливі речі, і щоб усі відповідальні зазнали кари. Ми підтримуємо Україну разом з цілим світом. Ми разом з вами, ми віримо в те, що правосуддя переможе. Будемо працювати задля цього. Дякую, пане прем'єр-міністр, і запрошую до слова прем'єр-міністра Королівства Швеція Улафа Крістерсона. Президент Зеленський. Президент Зеленський, шановні колеги і друзі, я маю честь брати участь у цьому саміті для того, щоб відзначити перші роковини від героїчного звільнення Бучі від російської агресії. Я вітаю українські збройні сили і також український народ, що і далі опирається Росії і їхній незаконній агресії, боронячи свої міста і села від окупації. Я відвідав Київ, інші частини України того місяця, і бачив на власні очі руїну, жах, спричинені від Росії. Я пережив струс від грубого і тяжкого вчинку, але також був вражений опором, трівкістю, мужністю політичного проводу, студентів, вояків, залізничників, усіх тих, кого я бачу. Швеція підтримує вас у цій боротьбі, і ми будемо робити це стільки, скільки треба. Від самого початку російської навали Швеція аж до 2 мільярдів до України. Це система зброї, гуманітарна, фінансова, правна підтримка. Ми також приєднуємося до зусилля притягнути до суду тих, хто відповідальний за злочини, вчинені під час російської агресії. Це підтримка МКС та інших міжнародних сил для того, щоб забезпечити відповідальність за злочин агресії. Швеція підтримує створення такого спеціального трибуналу для переслідування за злочин агресії проти України.
І ми бачимо нещодавні ордери на арешт від МКС як важливі заходи в цьому напрямі. Ми підтримуємо Україну для того, щоб була відповідальність і далі. Це найперше завдання для мого уряду. І також беручи під увагу, що ми головуємо в Раді Європейського Союзу. Ті, хто відповідає за звірства в Бучі, по інших місцях, мають бути притягнені до суду. Дякую і слава Україні. Героям слава. Дякую, пане прем'єр-міністр. І для подальшої модерації нашого саміту передаю слово міністру закордонних справ України, пану Дмитру Кулебі. Дякую. Дякую, Денису Анатолійовичу. Я передаю слово нашому наступному спікеру, державному секретареві США Ентоні Блінкену. Hello everyone. Я всіх вітаю, пане президенте Зеленський, прем'єр-міністре Кулеба. Дякую за те, що зібрали стільки партнерів і друзів України. Це важливий урочистий саміт. Сьогодні ми згадуємо той день, коли українські збройні сили звільнили Бучу. Там сотні чоловіків, жінок і дітей вбивали російські загарбники. І вони знайшли там сцени, картини застали, люди з зав'язаними за спиною руками, і також буцегарні, катівні, масові поховання. Ми чули свідчення від тих, хто пережив це, людей, що зазнали зґвалтування двох російських вояків, 14-річний хлопець, що бачив, як страчено його батька, а ті, хто втратив рідних та вірних. Всі ці свідчення тяжких страждань, розбитих родин, громад, що ніколи не оговтається від своїх втрат. Але звірства тривають по всій Україні. Це стосується до систематичних злочинів проти цивільних. Це тортури, це зґвалтування, це приниження і упослідження, депортація, викрадення дітей, напади на школи, на домівки, на лікарні. Я бачив у Києві, чув дітей, що зазнали поранень. Російські збройні сили чинили і чинять воєнні злочини, злочини проти людства в Україні. І ті, хто винен у цьому, мають постати перед судом. Ми підтримуємо всі зусилля для того, щоб задокументувати потрібні докази. Ми по всьому світі закликаємо організації підтримувати правосуддя для українців України. Ми повторюємо, те, що сталося в Бучі, по інших містах і далі діється в Україні, це річ неможлива, неприйнятна. І ми віддані тому, щоб була повага до статуту ООН, людської гідності, людського життя. Ми, США, стоїмо пліч-о-пліч з Україною. Ми боронимо територіальну цілісність, суверенітет, демократів в Україні. Ми не забудемо тих, хто страждав, тих, хто загинув. Ми будемо шукати правосуддя і знайдемо його, хоч би скільки часу на це було потрібно. Наступним буде відеозапис президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса. Mr. President Zelensky, ladies and gentlemen, dear colleagues. A year ago we saw the first images. Рік тому ми бачили перші картини вбитих цивільних, вбитих російськими військовиками в Бучі та по інших містах Київщини. Ми далі побачили подробиці, побачили, яке було тяжке порушення людських прав, гуманітарного права, вбивства, страти, викрадення, зґвалтування, катування. І парламентська асамблея Ради Європи швидко скликала спеціальний комітет, вирядила до Бучі-Ірпеня для того, щоб вони дали звіт про те, що бачили Бучі-Ірпені. Висновки цього комітету переконали нас іще більше, що треба було ухвалити. І це було зроблено. Росію виключили з Ради Європи за порушення міжнародного права. Це була єдина можлива річ, і
цілком потрібний захід. Парламентська асамблея Ради Європи засудила найрішучіше ті злочини, що вчинила російська армія. 47 країн-членів Ради Європи надають усяку підтримку для того, щоб сприяти розслідові і документуванні цих злочинів, для того, щоб відповідальні постали перед судом. Ми тут репрезентуємо найстарішу, найширшу організацію, що стоїть на сторожі миру, справедливості у світі. Від самого початку цієї незаконної війни ми взяли на себе відповідальність. Це частина відповідальності цілого світу для того, щоб злочини не минулися безкарно. І щоб правосуддя було здійснилося, хоч би що було для цього потрібно. Ми від квітня 22-го року закликаємо міжнародну громаду для того, щоб притягнути до суду винних у таких злочинах. Це включає тих, хто відповідає за злочин агресії, політичний провід, військовий провід Російської Федерації, що відповідає за початок і тривання цієї війни. Наша асамблея – найперша міжнародна організація, що закликала до створення робочого трибуналу, спеціального трибуналу для злочину агресії. І відтоді ми не втомлюємося повторювати. І це стосується до процесу, коли багато держав, багато країн приєднується до цього заклику. У січні наша асамблея виступила з конкретною пропозицією скликання такого трибуналу, як мого швидше, в Газі, в Нідерландах. Ми знаємо, що всі країни, що закликали до цього, будуть спроможні взяти участь у здійсненні цього заходу, цього плану, щоб засудити російське, білоруське керівництво, що планувало, готувало і виконувало ці заходи російської агресивної війни проти України. Є ті, хто також від самого початку відповідає за те, що сталося в Бучі та по інших містах і селах України. Без їхньої ухвали розпочати цю агресивну війну, а звірства, що з нею випливають, і також руїна й шкода, що спричинилися від війни, не сталося б. В цьому розумінні наша асамблея вітає нещодавну постанову Міжнародного коду дати ордер на арешт президента Російської Федерації. І ми розглядаємо це як сигнал для всіх, що не буде безкарності. Ми закликаємо держави, міжнародні організації загалом, беручи ООН, її Генеральну асамблею, зокрема, для того, щоб ухвалити встановлення спеціального міжнародного трибуналу, для того, щоб підтримувати його функції. Водночас наша асамблея підкреслює, що цей спеціальний трибунал не має заступити МКС, а доповнювати його натомість у важливій ролі цього суду. Я вітаю зусилля з боку МКС переслідувати воєнні злочини, вчинені в Україні, і також міжнародну громаду закликаю посилити підтримку розслідам, що йдуть від прокурора МКС з приводу того, що діється в Україні, для того, щоб здійснити правосуддя в нашій країні, Україні, що є член Ради Європи. Ми маємо спільно працювати з українськими владними органами для того, щоб усе зареєструвати, відбити в документах, зібрати докази і оцінити шкоду заподіяну через російську агресію проти України. Цей реєстр буде важливий, навіть конче потрібний, як частина міжнародного почину для того, щоб створити механізм компенсації за російські злочини, вчинені в Україні проти українського громадянства. Пане президенте, я хотів би насамкінець висловити свій жаль і свою надію. Ця конференція, де ми складаємо пошанівок жертвам
російської агресії. Розглядаємо це як дуже потужний заклик і обіцянку від міжнародної громади, що правосуддя здійсниться через переслідування усіх винних у вчинених злочинах від рядового до командувача і фінансиста, парламенту, уряду, президента країни агресії і з компенсацією якомога ліпшою всім жертвам цієї війни, що не мала розпочинатися і має припинитися якомога швидше. Дякую вам за увагу. Наступним маємо виступ віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Італійської Республіки Антоніо Таяні. Dear President Zelensky, Minister Kuleba, Excellencies, I regret пане президент Зеленський, пані Кулеба та інші, шкода, що я не можу бути з вами особисто. І в цю річницю ми відчуваємо повну підтримку Італії на користь українського народу і повне засудження злочинів, які сталися в Бучі. Ми маємо вжити заходів, щоб такі злочини ніколи більше не відбулися. Ми повинні притягнути до відповідальності винних. І от Італія працює над тим, щоб притягнути до відповідальності тих, хто винен у порушенні прав людини. Італія не може погоджуватися із порушеннями принципів, які лежать в основі міжнародного права і нашого суспільства. Усі міжнародні злочини, злочини проти людства мають бути розслідувані і винні повинні понести відповідальність згідно із міжнародним правом. І ми повинні працювати для забезпечення ефективності цієї роботи. Ми підтримуємо роботу Міжнародного кримінального суду, ми підтримуємо цю роботу і фінансово, і в рамках надання людських ресурсів, і ми також поважаємо його незалежність. І також, якщо Україна ратифікує Римський статут, це також зміцнить систему, в якій працює Міжнародний кримінальний суд, і ми будемо далі підтримувати усю міжнародну роботу на користь нашої спільної мети, на користь досягнення довготривалого і справедливого миру. Для цього потрібно забезпечити правосуддя. Європи та закордонних справ Республіки Албанія Ольти Джачки. Пане міністерку, я добре пам'ятаю, який біль я відчула, коли побачила ці знімки і відео з Бучі. Я розумію, що російські кримінальні злочини просто перевищили усі наші здогади і сподівання. Я побачила у цьому щось подібне на те, що було у нас у Боснії, Герцеговині, у Косово. Ми сподівалися, що ця війна є останньою для Європи. На жаль, Буча – це був тільки початок. У наступні місяці ми побачили жахливі злочини, вчинені Російською Федерацією. Це були викрадення дітей, це були зґвалтування, тортури. І це робили ті люди, які звинувачували Україну в тому, що там живуть нацисти. І перед цим такої брутальності легко повірити, що це ніколи не буде припинено. Але бездіяльність – це не варіант. І ми усі можемо багато зробити. Ми можемо підтримувати Україну і її героїчний народ. Це перша і дуже важлива дія. І кожна країна, яка долучилася до цього, може пишатися, тому що підтримуючи Україну, ми підтримуємо цю ідею боротьби проти права сильного. Але ми маємо зробити усе необхідне і для того, щоб притягнути винних із Росії до відповідальності. І ми пишаємося, що ми були серед перших країн, які висловилися за підтримку відповідальності Росії за вчинені злочини. Через 2 місяці після початку російської агресії ми організували першу зустріч у Раді безпеки, присвячену питанням України. Ми
зраділи тому, що стільки багато країн долучилися до нас у цій вимозі притягнення Росії до відповідальності. Ми були однією із 42 країн, які підтримали подання питання війни в Україні до МКС. І я вдячна Карімхану за його роботу як прокурору МКС і за роботу над притягненням до відповідальності пані Львової, Білової і Путіна за викрадення українських дітей. І от надходить час створення спеціального трибуналу із злочину агресії проти України. Це буде механізм, що забезпечить відповідальність винних у цьому злочині агресії. Цей спеціальний трибунал має бути збудований за зразком Нюрнберзького і Токійського трибуналів. І це має бути трибунал, який розслідує російську агресію проти України і забезпечує відповідальність російських лідерів. Необхідний крок для того, щоб війн не відбувалося, це відповідальність для тих, хто її розв'язує. І як і говорилося у промові перед Нюрнберзьким трибуналом, так ми можемо сказати і зараз. Тому ми підтримуємо Бучанську декларацію щодо засудження Росії за злочини, вчинені в Україні, бо такі злочини не мають залишатися безкарними. І ми зараз даємо зрозуміти, що міжнародне співтовариство готове працювати над притягненням винних до відповідальності, і безкарність за цю агресію – це не те, на що ми маємо погоджуватися. Дякую. Наступним буде виступ федерального міністра з європейських та міжнародних справ Австрії Олександра Шаленберга. Містер Президент Володимир, містер Фармін міністр. Пане президент, пане Дмитро Кулеба, пані та панове. Пройшло 13 місяців, відколи Росія напала на Україну, порушуючи статут ООН і міжнародне право. І з того часу Росія веде нелегальну і неспровоковану війну проти України. Комісія і Організація Об'єднаних Націй із Відня підтвердила, що Росія призвела до вчинення численних злочинів із цинічною метою залякування українського народу. Жахливі знімки із Бучі та інших міст назавжди закарбуються в нашій пам'яті. Пані та панове, одне абсолютно зрозуміло. Злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Не має бути безкарності, у тому числі за злочин агресії. От саме тому Австрія долучилася до групи із створення спеціального трибуналу. Ми не можемо допустити, щоб Росії це зійшло з рук. І ми також допомагаємо навчати слідчих через дорадчу місію ЄС в Україні. Ми підтримуємо роботу Віденської комісії і також ОБСЄ, і також МКС. Ми підтримуємо і фінансово ці розслідування, і сьогодні я з радістю оголошую, що ми будемо робити наступний внесок для підтримки роботи МКС. І ніхто не може бути понад законом. Робота щодо винесення ордеру на арешт Путіна – це ще один крок до його відповідальності. Ми знаємо, що це процес довгий, але якщо ми будемо продовжити, то правосуддя буде досягнуто. І ми готові робити це стільки, скільки буде потрібно. Наступним маємо виступ державного секретаря у закордонних справах, справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії Джеймса Клеверлі. The horrors uncovered in Bucharest.
жахи, які ми побачили, це був наш перший погляд на жахливі речі, які відбувалися в Україні систематично. Я особисто побачив ці результати, побачив вбивство цивільних, які намагалися втікти від російського наступу. Були втрачені життя, було втрачене майбутнє. І ті, хто в цьому винні з боку українського уряду, мають бути притягнені до відповідальності. Тому Об'єднане Королівство підтримує роботу над створенням такого міжнародного трибуналу, і ми також підтримуємо МКС у питаннях розслідування разом із Нідерландами. У березні у нас проводилася конференція, на якій було присутні понад 40 міністрів юстиції, в тому числі міністр юстиції із України, і було зібрано близько 4 мільйонів фунтів пожертв на підтримку розслідування. І сьогодні хочеться подякувати прокуратурі, Генеральній прокуратурі України за ту роботу, яка ведеться щодо розслідувань і того, щоб притягнути винних до відповідальності в українських судах. І зараз було призначено незалежну експертну раду, і разом із Сполученими Штатами і із ЄС було запущено роботу дорадчої групи, яка також сприятиме наданню досвідчених спеціалістів і фінансових ресурсів. Наш пакет підтримки включає надання мобільних груп з правосуддя, які будуть підтримувати розслідування і роботу з жертвами сексуального насилля. Росія відповідає за ці злочини, і саме її лідери прийняли таке рішення. Тому Велика Британія прийняла пропозицію України доєднатися до групи, яка працює над притягненням до відповідальності за злочин агресії, і правосуддя – це те, що має здійснитися. Маємо також виступ міністра закордонних справ Ісландії Тордіс Колбрун Рейкфьорд Гільфадоттір. Під час мого останнього візиту в Україні я побачила результати жахливих злочинів Росії, вчинених у Бучі і в Бородянці. Опір України був сильнішим, ніж будь-хто міг сподіватися. І Росія тим часом нападала на цивільну інфраструктуру, на житлові будинки, школи, лікарні, на дітей, на осіб старшого віку. І депортація дітей із України до Росії відображає її бажання знищити спадщину і ідентичність України. Не може бути безкарності за такі звірства. Тому обов'язково потрібно задокументувати такі злочини і подбати про реалізацію правосуддя заради українського народу. І Ісландія, головуючи у Раді Європи, піднімала цю тему, і ми сподіваємося, що ми також зможемо робити це і надалі, і також ми будемо говорити про це у травні. Це буде перший крок для створення механізму компенсації. Це буде важлива складова порядку денного із відповідальності. Ми будемо використовувати всі можливі засоби, в тому числі створення спеціального трибуналу, який заповнить прогалину у системі правосуддя. Ті жахи, що вчинила Росія для українського народу, вони матимуть довготривалий вплив, але також і для наступних поколінь приклад українського народу буде служити натхненням. Тепер надаю слово міністру закордонних справ Республіки Корея Пак Чину. Your Excellency President Volodymyr. Шановний президенте Володимир Зеленський, пані та панове. Дозвольте почну
із того, що висловлю нашу підтримку і солідарність з урядом і народом України, які пройшли через величезні страждання, через неспровоковане, невиправдане вторгнення Росії в Україну. Республіка Корея глибоко схвильована жахливою гуманітарною ситуацією в Україні. А тим часом війна в Україні триває, і це вже понад рік. Серце розривається, коли ми дивимося, як знову і знову втрачаються невинні життя, як руйнується інфраструктура. Це жах. І особливий наш гнів викликає те, що російська агресія спричиняє життя, втрату життя цивільних вже понад 8 тисяч. І тому також, коли ми бачимо тортури, сексуальні злочини, втрату політв'язнів, примусову депортацію дітей і смерть невинних людей у Бучі. Ми, як країна, яка теж не так давно відчула на собі руйнівну війну, ми справді розуміємо страждання українського народу, і ваше страждання – це наше страждання. Те, через що проходите ви, не залишає байдужим наше серце, тому що це закарбувалося у нашій свідомості. Використання сили і жертви серед цивільних, серед жінок, серед дітей ніколи не є виправдане. Ніколи не може бути якогось виправдання для цих нелюдських звірств. І абсолютно зрозуміло, що це невиправдане використання сили, це порушення принципів статуту ООН і міжнародного права. Уряд Кореї засуджує збройне вторгнення Росії в Україну. Це порушення міжнародного права і принципів статуту ООН. І також МКС працює над тим, щоб виносити рішення і запобігати повторенню важких злочинів завдяки притягненню до відповідальності. І от ми, як члени міжнародного співтовариства, ми будемо активно долучатися до роботи світової спільноти над здійсненням правосуддя. Республіка Корея визнає необхідність запобігання безкарності тих, хто чинить найважчі злочини і найважчі порушення міжнародного права. І тому потрібно налагодити правопорядок на міжнародному рівні. Ми підтримуємо спільні зусилля на користь такої відповідальності за всі злочини, вчинені в Україні. І справді це наше щире бажання зробити так, щоб наші спільні зусилля із кращою координацією призвели до того, щоб такі злочини у світі не повторювались. Республіка Корея також брала участь у багатьох політичних і дипломатичних спробах наблизити завершення цієї війни і відновлення миру. І на додаток до 100 мільйонів доларів гуманітарної допомоги, наш уряд також бере на себе зобов'язання надати додаткові 130 мільйонів з нагоди річниці української війни в Україні. Ми також продовжуємо санкції проти Російської Федерації, в тому числі, що стосується експортно-імпортних операцій. Також ми нещодавно підтримали резолюцію щодо принципів довготривалого і справедливого миру, яка була прийнята на особливій надзвичайній сесії Генасамблеї ООН. І ми також підтримуємо ініціативи України щодо миру. Насамкінець скажу, що я
Виражаю повагу до лідерства президента Зеленського і українського народу за вашу рішучість і сміливість, коли ви зіткнулися із цим лихом. Я виражаю повагу за вашу гідність і хоробрість, яка надихнула людей по всьому світу. Уряд Кореї буде із Україною, і світова громадськість буде працювати над тим, щоб відновити мир і нормальне щоденне життя в Україні. Ми залишатимемося друзями для вас. Дякую. Наступним виступатиме міністр закордонних справ Північної Македонії, діючий голова ОБСЄ Буяр Османі. Minister Kuleba, excellencies, dear colleagues. Пані міністре Кулеба, колеги, я радий бути сьогодні із вами на цій зустрічі щодо Бучанської декларації. Уже 12 місяців у Європу повернулися жахи, які ми вважали, що місце лише у підручниках із історії. І на початку хочу ще раз підкреслити, що російська агресивна війна проти України – це грубе порушення принципів міжнародного права, статуту ООН, принципів ОБСЄ. Це те, що загрожує світовому правопорядку. На жаль, руйнування в Україні продовжується, і наслідки їх жахливі. Ми бачимо повну відсутність поваги до людського життя. Ми бачимо розділення родин. Ми бачимо порушення усіх цінностей сучасної цивілізації. Ми бачимо українські міста, які стали символами лиха, і наша організація працює над підтримкою України щодня. Ми зібралися тут сьогодні, щоб ще раз підкреслити, що відповідальність має настати. Її не може бути безкарності. Ми не можемо бути бездіяльними, а злочинці не можуть залишитись непокараними. Треба рішуче покарати порушення міжнародних принципів і механізм ОБСЄ, московський механізм, це був перший міжнародний звіт, у якому було висвітлено злочини, вчинені Росією в Бучі та інших українських містах, ну і потім інші міжнародні організації доєдналися, Організація Об'єднаних Націй. Ми повинні спільно подбати про те, щоб жертви були вшановані, і ця ситуація заслуговує на нашу постійну увагу. Україна заслуговує на нашу постійну підтримку, і ми не відхилимося від цього вектора підтримки тих, хто прагне здійснення правосуддя. І ОБСЄ весь час взаємодіє з усіма необхідними сторонами заради припинення російської агресії, тому що це порушення основних принципів ОБСЄ. Це проти тих принципів, які ми узгодили і які ми підтримували. Адже ОБСЄ – це міжнародна співпраця. І головуючи в цій організації, Македонія зробить усе можливе для реалізації сили ОБСЄ і допомоги Україні у відбудові після закінчення війни. Ми гратимемо ключову роль у цьому процесі. І, шановні колеги, від імені своєї країни хочеться сказати, що Північна Македонія із українським народом в цей важкий час. Ми підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України в рамках її міжнародно визнаних кордонів. І ми ще раз закликаємо Росію негайно припинити вогонь по всій Україні і негайно, без жодних умов, вивести свої війська. Дякую, що зібрали цю зустріч, і ми підтримуємо декларацію.
Ті, хто вчинили жахливі злочини у Бучі та інших містах, мають бути притягнені до відповідальності. Лише разом ми можемо забезпечити, щоб це правосуддя було здійснене. Дякую. Наступною виступатиме міністр закордонних справ Королівства Норвегії Анікен Гуйтфельд. Рік тому українські збройні сили звільнили Бучу. Ті жахи, які побачив світ, нас вразили. Це те, що було свідомо вчинене російськими силами. Я минулого року теж побувала у Бучі і ніколи не забуду те, що я побачила того дня. І я сьогодні ще раз підтверджую підтримку українського народу з боку Норвегії. Ми будемо з Україною стільки, скільки це буде необхідно. Повномасштабна агресія Росії – це явне порушення міжнародного права і статут ООН. Ті, хто відповідають за ці дії, повинні бути притягнені до відповідальності. Ця війна Росії – це нелегальна, жахлива війна. І у багатьох шанованих документах описані ці злочини проти цивільних. Коли ми говоримо про численні жахи, які відбуваються на територіях під російською окупацією, в тому числі в Бучі, ми бачимо, що це порушення міжнародного права, і воно не має лишитися безкарним. Тому що усі ці випадки мають бути належним чином розслідувані, і безкарності бути не може. Тому ще в березні минулого року Норвегія разом із іншими країнами направила ситуацію в Україні до Міжнародного кримінального суду, і ми також долучилися до справи щодо звинувачення Росії у геноциді. І от у справі також проти Росії Європейського суду з прав людини. Ми також долучилися до групи із відповідальності за злочин агресії. І на додаток до цього норвезький орган розслідувань також почав розслідування злочинів, вчинених Росією в Україні. Демократія, верховенство права, права людини – це наш найкращий інструмент щодо просування миру між державами. Ми маємо захищати ці норми, стандарти і цінності. І Україна може розраховувати на постійну підтримку Норвегії у цій боротьбі. Слава Україні! Наступним виступатиме генеральний секретар Організації американських держав Луїс Альмагро. З радістю долучаюся до Бучанського саміту із притягнення Росії до відповідальності за злочини в Україні. Це рік, відколи було звільнено Бучу. Я підтримую Бучанську декларацію щодо відповідальності за серйозні злочини, вчинені на території України. І також з радістю повідомляю, що Організація американських держав також буде представлена на Талінському саміті щодо створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії. І також минулого року ми голосували за засудження неспровокованої агресії Росії проти України. І також постійна рада голосувала за те, щоб припинити повноваження Російської Федерації як постійного члена Ради безпеки. Ті, хто відповідає за ці злочини, мають бути притягнені до відповідальності. І переходимо до виступу державного секретаря Федерального департаменту закордонних справ Швейцарської конфедерації Лівії Ліон. Your Excellency, President Zelensky, пане Зеленський, пані та панове, we meet today
Ми сьогодні зустрічаємося, коли минув рік з часу викриття жахливих злочинів у Бучі, і з цієї сумної нагоди ми подумки із родинами загиблих. Ми ніколи не забудемо те, що побачили того дня, і наш обов'язок подбати про те, щоб винні були покарані. І після агресії проти України Швейцарія разом із іншими 40 країнами направила ситуацію в Україні у МКС, Міжнародний кримінальний суд, що дозволило швидко розпочати повномасштабне розслідування. Ми дякуємо Україні за тісну співпрацю із судом, адже Міжнародний кримінальний суд – це головна підвалина міжнародного кримінального правосуддя, і також ми закликаємо до ратифікації Римського статуту. Боротьба проти безкарності сприяє довготривалому миру і запобігає подальшим звірствам, схожим на ті, які відбулися в Україні навесні 22-го року. Ми переконані, що засудження злочину агресії є необхідним. І ми шкодуємо, що зараз в поточній українській ситуації МКС не має повної юрисдикції через відсутність ратифікації всіма країнами. І тому Швейцарія підтримує пропозицію створення спеціального трибуналу. Успіх такого трибуналу залежатиме від ряду факторів. І це повинна бути міжнародний підхід за участі численних держав. Це повинен бути механізм, який доповнить уже існуючі механізми притягнення до відповідальності, такі як МКС, і також це має бути механізм, який забезпечить міжнародні стандарти з міжнародним представленням, що також підсилить його легітимність. І головне, цей трибунал має бути легітимним, незалежним і неупередженим. Пане Президент, пані та панове, збройна агресія Росії проти України уже відбувається понад рік на порушення усіх принципів міжнародного права. І серце розривається від того, що ми досі бачимо жахливі злочини. В той самий час постраждалі прокурори, захисники прав людини і урядовці працюють над тим, щоб притягнути винних до відповідальності. Ця робота йде навіть під час війни, і ми надзвичайно вдячні за те, що це відбувається. На завершення ще раз підтверджу готовність Швейцарії підтримувати довготривалий справедливий мир в Україні. Я переконана, що спільно ми можемо багато зробити для зміцнення відповідальності за злочини і для встановлення довготривалого миру і справедливості в Україні. Дякую. Наступною буде міністр освіти Співдружності Багамських островів Гленіс Ханна Мартін. Вітаю. Шановні пані та панове, президент України, український народе, люди доброї волі, я б із радістю хочу представити цю заяву від імені Багамської співдружності. І хочеться, щоб наш регіон теж було почуто. Ми із задоволенням дізналися, що президент Зеленський зміг долучитися до саміту Караком, і прем'єр-міністр Багам ще раз заявив про позицію Багам, я цитую: «Ми засуджуємо дії, які чинить Росія, порушуючи суверенітет і територіальну цілісність України. Ми підтримуємо вас
і міжнародне співтовариство у пошуках дипломатичного довготривалого рішення цієї кризи. На сьогоднішній день Багами ще раз заявляють про свою готовність боротися з цією кризою. Ми підтримуємо роботу Організації Об'єднаних Націй і окремих держав у роботі над закінченням цього конфлікту. Ми дуже схвильовані агресією Російської Федерації проти України. Ми бачимо, що втрачається тисячі життів, мільйони осіб стають переміщеними. Нас також бентежить смерть численних цивільних, серед них діти і особи старшого віку, і жінки. В рамках цього конфлікту Російська Федерація здійснила численні порушення міжнародного права і Конвенції захисту прав людини. І вивезення українських дітей до Росії – це те, що викликає особливе схвилювання. Це, звичайно, не йде навіть у порівняння із кривавою різнею у Бучні. Але ми, звичайно, підтримуємо створення процесів, які дозволять притягнення до відповідальності Росії за злочини проти українського народу. Ми бажаємо українському народу того, чого бажаємо собі – права жити вільно і незалежно, поряд із тими, з ким ми, можливо, згодні або ні, і жити із нашими друзями і родиною під захистом територіального суверенітету та інших фундаментальних принципів міжнародного правопорядку. І цього дня ми бачимо, що є необхідність створення нових інструментів для підтримки міжнародного права. Тому невеликі держави, такі як Багами, ми цілковито залежимо від міжнародного правопорядку. І більші держави, такі як Україна, теж від цього залежать. Нам потрібна певна передбачуваність, певна стабільність і можливість бути захищеними від невиправданих дій сильного. Ми бачимо, що заради інтересів кожної країни треба вдатися до рішучих дій і притягнути винних із Росії до відповідальності за порушення міжнародного права. Це необхідна передумова для здійснення правосуддя і закінчення конфлікту. Ми підтримуємо зусилля міжнародного співтовариства, і ми також підтримуємо засудження винних у злочині в Україні. Ми закликаємо всі держави до цього долучити. Тепер надаю слово міністру юстиції та публічного порядку Республіки Кіпр Анні Кукідес Прокопів. Шановний президенте Зеленський, пані та панове, шановні доповідачі, хочу подякувати організаторам саміту за можливість звернутися до учасників цієї зустрічі у такий важливий для України час. Понад рік тому ми побачили звірства в Україні, ми побачили, наскільки сильно зруйновано об'єкти інфраструктури, і ми побачили, що відбулося в Бучі, у багатьох інших містах і містечках України. З першого дня ЄС і країни-члени зайняли принципову позицію щодо засудження цієї невиправданої війни і підтримки України та її народу. Кіпр засуджує злочини Росії, тому що пам'ятає важкі сторінки своєї історії. І наша позиція була виражена у справах. Ми надали Україні підтримку, і це найбільша підтримка в історії нашої країни. Ми конструктивно долучаємося до роботи ЄС та інших міжнародних майданчиків, до прийняття відповідних політик для того, щоб Росія відчула на собі наслідки війни, яку розв'язала. Ми повинні залишатися на стороні українського народу і України. Ми віримо, що не може бути безкарно
недоторканності при здійсненні воєнних злочинів. І заради такої відповідальності потрібно діяти, тому що це відвертатиме тих, хто хоче здійснити злочини у майбутньому. Злочини проти людства, порушення міжнародного права і прав людини – це те, що має бути засуджено з урахуванням незалежності і неопередженості суду при розслідуванні воєнних злочинів в Україні. Кіпр прийняв декларацію по 63 статті щодо звинувачення Росії у геноциду перед Міжнародним судом. І ми усі розуміємо, що ця війна – це загроза не лише свободі і суверенітету України, це також перевірка наших спільних цінностей і нашої готовності захищати принципи міжнародного права і гідності людей. Для цього треба діяти рішуче і діяти разом. І запевняю вас, що Кіпр буде і надалі долучатися до зусиль світового співтовариства, щоб покласти кінець цій війні і стражданням, що з нею пов'язані. І ще раз від імені Кіпру підтверджу нашу повагу до територіального суверенітету і незалежності України і нашу постійну підтримку. На цьому вичерпується список міжнародних учасників нашого саміту. Кожному з них ми щиро дякуємо за цей акт солідарності. А я запрошую до заключного слова Бучанського саміту голову Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Дякую, вельмишановний пане міністре, панове міністри, генеральний прокурор, шановні колеги, наші міжнародні друзі, ваші екселенції. Я насамперед хочу подякувати за цю можливість сьогодні виступити в межах Буча саміт для того, щоб підвести підсумки тих питань, які сьогодні піднімалися. І справді, ви знаєте, сьогодні цей захід, мені здається, унікальний, тому що він присвячений пошуку шляхів для притягнення Росії за ті злочини, які вона чинить в Україні, починаючи з 2014 року і особливо починаючи з 24 лютого минулого року. І це найгірший з можливих злочинів. Ми інколи говоримо, що немає такого злочину, військового злочину, який Росія не зробила на території України. Це і питання злочини проти людяності, це воєнні злочини, це геноцид і неспровокована збройна агресія. І за ці майже 10 років міжнародна спільнота прийшла довгий шлях усвідомлення до того, що головною метою Російської Федерації у цій неспровокованій і безжальній війні є знищення українців як нації. Знищення українців тільки тому, що вони є українцями. І для досягнення цієї мети Росія готова піти на вчинення будь-яких злочинів. І це все пов'язано тільки з одним, що за весь цей час вона жодного разу не понесла покарання за вчинені нею злочини. Вона нагадує такого великого хлопця, який самостверджується в дворі, зачіпаючи менших. І допоки весь цивілізований світ не дасть відпір за ці речі, за це провокування і за ці конкретні злочини, він буде далі шукати межу можливої поведінки. І тому сьогоднішня задача наша – зробити все для того, щоб і на юридичному рівні, на політичному рівні, на економічному рівні Росія понесла максимальну відповідальність за вчинені нею діяння. І ми повинні продемонструвати, що часи змінилися. І всі злочини, які вчиняються в Україні, вони будуть покарані. Всі особи, які вчиняють ці злочини, вони будуть покарані. І покарані за всіма правилами міжнародного суду, міжнародних відносин, і за всіма правилами верховенства права. Безперечно, що 24 лютого 2022 року стало переломним моментом, після якого цивілізований світ зробив багато важливих кроків. І вже 2 березня 2022 року прокурор Міжнародного кримінального суду на підставі звернення 43 держав-учасниць Римського статуту розпочав офіційне розслідування воєнних злочинів проти людяності та геноциду, які вчинялись на території України, починаючи з 21 листопада 2013 року.
Але, безумовно, найяскравішим і безпрецедентним рішенням Міжнародного кримінального суду у межах цього розслідування стала видача 17 березня цього року ордерів на арешт президента Росії Володимира Путіна та російської дитячої омбудсманки Марії Львової-Білової за воєнні злочини. Проте, як ми всі чудово розуміємо, Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції для переслідування винних у злочинах агресії проти України. Але ми повинні бути чесні один з одним, що саме злочин агресії – це праматір усіх інших злочинів. Саме через нього і завдяки йому Росія вчинила всі інші злочини, тому що вона спочатку зробила агресію. І тому агресор не повинен уникнути відповідальності за це. І ні у кого у майбутньому не повинно бути ілюзій, що збройна агресія є нібито прийнятним інструментом для вирішення політичних задач. І тому створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України є необхідним та єдино ефективним кроком, який дозволить уникнути повторення подібних випадків у майбутньому. У зв'язку з цим я хочу нагадати, що Верховна Рада 7 жовтня 2022 року прийняла постанову із зверненням до міжнародного співтовариства щодо підтримки створення спеціального міжнародного трибуналу і повторила це звернення у заяві від 30 березня вже цього року. Ми глибоко переконані, як парламент України, що такий трибунал зможе рухатись значно швидше у порівнянні з розслідуваннями іншими міжнародними інституціями. Крім цього, ми повинні чітко сказати, що факт агресії Російської Федерації, він вже є юридично зафіксованим фактом. Тому що він віднайшов своє місце, як в резолюції Генеральної асамблеї ООН, і засуджений, зокрема, прийняттям рішенням Європейської Ради, Ради ЄС, Європейського парламенту, рішенням Комітету міністрів та резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи. І зараз просто час перейти від публічного осуду до реального засудження міжнародних злочинців. Тому від імені парламенту України також хочу подякувати усім, хто зібрався тут для того, щоб обговорити це питання. І ми переконані, що лише створення трибуналу та притягнення Росії до відповідальності не тільки за злочини проти людяності, а й за злочин агресії є єдиною гарантією миру на європейському континенті і єдиною нашою запорукою мирного майбутнього. Тому я дякую всім за увагу, дякую модераторам, які чудово провели цей захід. Слава Україні! Героям славу. Дякуємо панові Руслану за дуже чіткі і слова, які дійсно підсумовують загальний тон і зміст нашої сьогоднішньої дискусії. Наш саміт добігає кінця, але він не може завершитися без ухвалення Бучанської декларації. І саме це я зараз зроблю. Я оголошую про ухвалення Бучанської декларації. Вона залишається відкритою до приєднання іншими державами та міжнародними організаціями. Це жест поваги до всіх жертв жахливих злочинів, які вчинила і, на жаль, продовжує вчиняти Російська Федерація на території України. Справедливість обов'язково настане, і наш сьогоднішній саміт став ще одним кроком до неї. Дякую всім і бережіть себе.